Маргарита Прусова, жителька мікрорайону Матвіївка, 15 лютого побачила, як триває вирубка сосен в місцевому урочищі. Жінку обурює те, що ніхто не повідомляє жителів про мету та ціль таких вирубок. А вони відбуваються щороку. Та нових насаджень лісгосп не проводить. Куди зрубаний ліс вивозять далі, людям теж невідомо. Коли ми зафіксували масові зруби, а це близько тисячі дерев в одному квадраті, наші активісти відразу викликали поліцію. Почали розмовляти з тими, хто рубав дерева, на якій підставі вони це роблять. Ми намагались фіксувати все на телефоні камери. Спочатку ці люди жартували, мовляв, їм все одно, потім показали якісь папери. Вже потім ми зрозуміли, що ті папери оформлені із помилками. Там ще написано, що триває вирубка сухих дерев, а ми звернули увагу, що пиляють молоді та здорові дерева. До людей приїхав директор державного підприємства «Миколаївське лісове господарство» Микола Гордієнко. Він показав документи на планову прохідну рубку лісу. Її почали проводити взимку, аби встигнути до потепління та до настання пожежонебезпечної ситуації. Чоловік говорить, про вирубку лісу попереджували старосту села Баловне, так як ця частина лісу підпадає територіально під його володіння. Тут посчитано кожне дерево, яке має бути випилятися. По факту у нас із 3,5 тисяч кубов, які тут по запасу є, згідно матеріалу лісовпорядкування, вони запланували нам 281 куб, це 8% від тої кубомаси, яка тут є. А ми запланували вже згідно цього матеріалу відводу, який пересчитали, це 123 куба. Тобто це 3,5% від тої кубомаси, яка тут нарахована. Поки що тут все знаходиться в стадії розробки, тобто хлисти, які лежать, потім будуть розкрижовуватися на асортименти, тобто це дрова паливні від метра до метра 90 будуть складуватися, дрова для виробничого використання – це двохметрові, до 2-3 метра і більше, і ділова деревина, якої тут небагато, ділової деревини тут такі, як правильно пояснити, тобто тут самої ділової деревини 3,5 куба. По факту, коли воно буде все прийматися через електронний облік, через буде біркуватися. Якщо це дрова, вони по кладях біркуються, якщо це ділова деревина, то вона поштучна. Після момент цієї проведення рубки, під час проведення, у нас нараховується попіонна плата. Тобто ми в місцеву громаду, Балонянська сільська рада та Переконституційна ОТГ, перераховуємо ту попіонну плату, яка нарахована. Тобто за це платяться кошти. Те, що на території лісу зі сторони села Баловного буде проводитись вирубка дерев, громаду села попереджували заздалегідь, говорить телефоном староста Галина Хонейко. Згідно з планом проведення санітарних заходів, підприємство «Миколаївське лісове господарство» заплановані і будуть проводитись у 2021 році наступні заходи. Прохідні рубки на площі 3,1 гектара, квадрат четвертий. Прохідна рубка вибіркова в квадраті 4 на площі 4,5 гектари. І прохідна рубка вибіркова в квадраті 6 площею 16,0 гектара. Такий лист нам надійшов 15 лютого від директора Миколаївського лісового господарства Миколи Гордієнка. Жителі Матвіївки зібрали підписи проти вирубки дерев та планують звертатися під час найближчої сесії міської ради до міського голови Олександра Сінкевича з проханням розібратись у цьому питанні. Якщо навіть і потрібна ця вирубка, то необхідна і компенсація новими насадженнями, а їх дуже мало, і їх не видно, що вони відбуваються. Не можна знищувати природу і думати, що за це вам нічого не буде. Планові посадки нових дерев у 2021 році на території урочища Баловне Матвіївка Миколаївське лісове господарство проводити не планує, але може надати посівний матеріал для добровільного засадження населенням. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.